Я би хотіла сказати, що тут за того таке повітря поганий, такий запах, що неможливо зайти ні в двір, ні в під'їзд, тому що в нас в катастрофічному положенні знаходяться підвали. На то все люди абсолютно не реагують. То вже все знаходиться в такому стані десятиріччями, відколи, напевно, построїлися ці дома. Ну, от ви показували, тут дійсно буквал підвал закиданий пляшками, сміттям всяким. То що, сміттєзвалище? Хто його зробив, до речі, десь сміттєзвалище? Сміттєзвалище, звичайно, зробили самі жильці. Но там плюс до того ще тече повністю каналізація. Усі стьоки з туалета, з всього все стікає в підвал. І ніхто на то, опять же скажу, не реагує. От поговорили, забули, поговорили, забули. Я звернулася до того, для того, щоб навести порядок в цьому дворі. Тут, кстати, у нас і ЖЕК знаходиться. Приходять різні люди в ЖЕК. І стидно, щоб такий двір і така вонь стояла в підвалі. Приїжджають гості з-за границі. Оцей підвал, що ви зараз дивилися, що ми з вами дивилися. Тут приїжджають люди з Венгрії, з Німеччини в гості. То просто позорно, що такий стан у нашому дворі. Антон, скажи, будь ласка, а на чиєму балансі ці будинки і чому тут ніхто не приводиться до порядку? Ну, це четвертий будинок, цей наш, це кооперативний. Бо ми коли зверталися ще в прошлому році у міськраду, так, там значить, така розмова була, що має вирішатися силами кооператива. Або якщо ми зверталися, то мати якісь міри приймати. Тобто дати команду, хто то має робити, як то має робити, бо то вже роками тече, тече, вся каналізація у підвал неможливо зайти, а коли наступає тепло, то ужас. Комари, вже жуки у нас з'являються, якісь жуки чорні, і ще не про якийсь час там вже якісь змії розведуться. Ми тут проживаємо лише 5 років. Спочатку я не знала, що тут така буде ситуація, я би сюди взагалі не переїхала, розумієте? Так, це наша власна квартира. Розумієте, діватися поки що нема куди, плануємо, але поки що не можемо. Ви живете на першому поверсі. Яка ваша сім'я? Ну, сім'я складається з трьох осіб. Я з чоловіком і дитина маленька, 2,5 роки. У нас дуже проблема з тим, що я не можу відкрити вікно навіть, тому що відчувається запах цей неприємний. Влітку це взагалі, тому що з того під'їзду несе от внизу з підвала, воно все йде під будинком. І, звичайно, на першому поверсі це відчувається дуже сильно. В мене є ще проблема така, що я вже зверталася і до голови якоби нашого кооперативу, і до ЖКГ, і навіть ходила в міську раду, тому що в мене там стіна, розумієте, внизу повністю вже на рівні 1.5 метра вона заплісніла і штукатурка сталася. Тому що між цими двома будинками немає покрівлі. Розумієте? А коли робили ремонт даху, то скидували туди все сміття, а воно замокає. І потім на першому поверсі воно все віддає. Кажуть зробити за свої кошти, а я кажу, ну я ж не можу піти і зробити навіть... Це дах відремонтував? Це потрібно туди покрівлю поставити між тими двома будинками, або зробити тут, вибити дирку і витягти все це сміття. Нас ніхто не обслуговує цей будинок, тому що це дійсно кооперативний будинок. Но я, як житель цього города нашого, любимого, і нашого мікрорайону, хотіла би попросити і звертаюся особисто, і від імені наших всіх жильців звертаюся для того, щоб нам міська рада, власті, города нашого, санепідемстанція допомогли в тому зробити такий, як кажуть, толчок, процес, щоб то все викачати з тих підвалів, той мусор виребсти, тому що тут потрібні спеціалізовані бригади. Сюди у підвал ніхто не зайде без притягу.
противогазу, ви самі бачите, і без спеціальної форми. Тому в тому питанні нам зараз дуже тяжко розібратися. Якби там була якась мелочь убрати, ми б найняли там людей, заплатили би і все. Но то вже дійшло до катастрофічного положення, що ми вже не в силі нічого зробити. Тому я звертаюся до санепідемстанції, яка може бути виникти з тих підвалів епідемія яка-небудь, чи дизентерія, чи якісь стафілококи. Діти маленькі тут ходять, свора собак ходить по двору. Ми вже роками нічого не можемо зробити. Те, що немає в нас навіть двірника. Розумієте, там прибирають, а в нас тут ніхто не прибирає. Ми вже якби своїми силами, хтось вийде там з сусідок і все, але немає людини, яка б регулярно наводила порядок навіть. А ви знаєте, що таке об'єднання ОСББ? Ми чули, так, звичайно. Нам не цікавить? Обіцяли, нам обіцяли. І казали, що навіть в тому того року, в липні місяці, мали його організувати, але нічого не вийшло. Поділили, що це коштує, ми виконали ці роботи, що могли, а вони дають 2